цьому році відзначається 1025 років з дня хрещення Русі. Вихованці недільної школи Святопокровського Батуринського храму не могли залишитися осторонь цього свята. 15 липня разом зі своїм наставником-настоятелем храму отцем Романом вони вирушили в похід до Карпат, який тривав 11 днів. Діти не просто милувалися красою Карпатських гір. Вони слухали розповідь настоятеля отця Романа про те, чому було прийнято християнство та як ця подія вплинула на життя людей. Вели бесіди на цю тему. Але похід є похід, і його учасники повинні мати туристичні навики і вміти орієнтуватися в місцевості. Діти вправно та швидко змогли розбити туристичний табір та показали неабиякий результат зі спортивного орієнтування. Загалом цей похід залишив у них найприємніші спогади.